Голова фракції «Воля» Ольга Галабала заявила про корупцію у Івано-Франківській обласній раді. Натомість депутат Василь Скрипничук висловив думку, що за такі репліки треба висловлювати недовіру та знімати із посади. Констатація факту, що в нас є чи немає корупції, я не знаю, що це таке. Це не запит. Я не знаю, як реагувати, як буде апарат обласної ради працювати над таким запитом. Точно так само. Будь ласка, Олівре, сформулюйте, будь ласка, якщо маєте потребу щось сформулювати, і ми поставимо на голосування, щоб ми знали, за що голосуємо. Олександр Пашимін, я формулюю. Так само, як наш уряд Яценюка прийняв рішення, що в уряді корупції немає, так само я прошу підготувати апарат обласної ради, рішення обласної ради про те, що в Івано-Франківській області корупції немає. Сказали, що четвертина депутатів, які сидять в цьому залі, це страшні корупціонери, бо вони сиділи колись в обласній раді минулого скликання. Якщо ця особа не принесе вибачення, або вона того скаже, що вона того не говорила, то запиту не буде. Якщо так, якщо все-таки це було і це можна підтвердити, то на наступну сесію я прошу внести питання про недовіру такій особі, про звільнення її з посади. Дякую. Нагадаємо, голова фракції «Воля» в обласній раді Ольга Галабала дійсно неодноразово у прямому ефірі висловлювала думку щодо корупції. Більше того, наводила факти та цифри. Було рішення обласної ради, що фірма може подати заявку на те, що вона хоче врегулювати русло ріки, тому що там є якісь проблеми. От десь якийсь насип, острів посередині чи десь інше. І дозвіл дається фірмі на те, щоб вона врегулювала русло ріки. І під прикриттям цих документів просто-напросто забирається і видобувається щебень. От всі ці незаконні кар'єри, які ми бачимо по річках, це Лімниця, це інші річки, все це легалізовано ось таким рішенням обласної ради. Протягом сесії звучали й інші претензії до політичної партії «Воля». Заступились за Ольгу Галабалу тільки учасники АТО. Ви не маєте поваги не до атошників, ви не маєте не поваги до волонтерів. І тому прошу більше не піаритися на волонтерстві, не на цій війні. Тому що ви показали, вас попросили створити комісії, щоб в них входили як члени громадських організацій, так і атошники. Ви не спромоглися сьогодні просто створити ці комісії. І це ви просто показали повагу. Я великої поваги відношусь до Ольги Юріни, і я можу вам запевнити, що за вашою спиною знаходяться всі атошники. Попри суперечки, на сесії таки прийняли бюджет області та ухвалили ще низку важливих рішень.